Росіяни зосередили свої сили на 5 напрямках фронту. За минулу добу там відбулося понад 30 бойових зіткнень. Про це йдеться у ранковому зведенні Генштабу. Усі подробиці готовий нам розказати речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов. Він зараз на прямому зв'язку зі студією. Доброго ранку, пане Андрію, і розкажіть, які новини маєте про наступ наших воїнів. Доброго ранку, Лілія. Слава Україні! Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському, Бердянському та Бахмутському напрямках, закріплюються на досягнутих рубежах, задають вогневого ураження артилерією по виявлених цілях противника, здійснюють заходи контрбатарейної боротьби. На напрямках Мала Токмачка, Новопокровка та Велика Новосілка Урожайне мали успіх, закріплюються на досягнутих рубежах. Разом з тим, на Бахмутському напрямку наші війська продовжують вести наступальні дії північніше та південніше міста Бахмут. Противник чинить потужний опір, застосовує резерви, зазнає значних втрат. Тут тривають важкі бої. Сили оборони України продовжують стримувати наступ російських військ на Куп'янському та Лиманському напрямках. Протягом минулої доби відбулось 36 бойових зіткнень. Сьогодні вночі Російська Федерація завдала чергового ракетного та авіаційного ударів іранськими ударними БПЛА «Шахет-136-131» по Україні. Інформація щодо наслідків цієї терористичної атаки наразі уточнюється. Протягом минулої доби ворог завдав 5 ракетних ударів із ЗРК С-300. Крім того, завдав понад 40 авіаційних ударів та здійснив близько 60 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Зокрема, постраждали діти. Також руйнувань зазнали житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Пане Андрію, які новини маєте щодо кількості знищених загарбників? Лілія, загалом минулої доби українські воїни ліквідували 710 російських окупантів, знищили 4 танки, 17 бойових броньованих машин, 38 артилерійських систем, 4 РСЗВ, 11 БПЛА оперативно-тактичного рівня та 27 автомобілів окупантів. Також за добу, що минула, підрозділи Сили оборони України вразили і знищили 2 важких вогнеметних системи залпового вогню ТОС-1А «Сонцепьок», 12 районів зосередження особового складу та військової техніки, склад боєприпасів, станцію радіоелектронної боротьби ворога. І яку інформацію маєте про ситуацію на тимчасово окупованих територіях України? Лілія, в місті Нова Каховка Херсонської області російські окупанти безжально масово виселяють усіх місцевих мешканців вздовж берега Дніпра з власних помешкань разом з дітьми на вулицю і займають їхні оселі військовими підрозділами. Попередньо в Новій Каховці та Каховці російські окупанти вимкнули мобільний зв'язок та дротове кабельне інтернет-з'єднання з метою унеможливити фіксацію злочинів російських окупаційних військ. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні! Героям слава! Дякую вам! Це був речник Генерального штабу Збройних Сил України Андрій Ковальов.